Через зростання захворюваності на коронавірус у Закарпатській області вирішили повернути низку карантинних обмежень. Зокрема, на блокпості Нижні Ворота знову проводять температурний скринінг водіїв та пасажирів. Вже протягом останніх 3 днів знову відновили вимірювання температурного режиму на пусті Нижні Ворота. З нами стоять медики, спільні відпрацювання щодо COVID-19, зупиняємо транспортні засоби, якби медики вимірюють температуру тіла. У свою чергу інспектори патрульної поліції Закарпатської області забезпечують публічну безпеку, а також безпеку дорожнього руху. Посилений варіант несення служби, більш детальна перевірка водіїв транспортних засобів, чи не більше перевезень на пасажирських перевезень, чи достатньо має бути, скільки місць, скільки перевозити відповідно людей. Поки що усі водії та пасажири проходять вдало таку перевірку. Людей з підвищеною температурою або іншими ознаками захворюваності на COVID-19 не спостерігалось. Поки що на даний момент з мого чергування таке не траплялося, слава Богу, все добре і всі здорові.